Так, ще один об'єкт. Трьохкімнатна квартира Orange City, але вона з ремонтом частковим. Так, тут є в нас електрика повністю на кожну точку, окремий провід. Є загальний. Раз. Все працює. Так, тут у нас ванна кімната зробили. Душова кабіна. Тут буде тепла підлога. Вона буде входити в ціну квартири. По всій квартирі тепла підлога вже зроблена. Залишилось тільки доробити в ванній кімнаті. Так, це у нас тут кухня. Стіни поштукатурені, залишилась тільки чистова. Ну, зверху зрозуміло, що під натяжний потолок. Так, це в нас біля кухні буде кімната відпочинку, така гостинка, диванчик. Так, бачите, скрізь провода на кожну точку, окремий провід. Так, коридорчик. Тут можна зробити ванну кімнату, але можна зробити гардеробну вже по бажанню. Провода інтернету, роутер тут можна вішати, там вихід під бойлер, тут у нас вихід під стиралку. Так, далі у нас кімната йде, можна зробити дитячу. Так, провода теж йдуть під кожну точку, вихід, розетки. І тут сама шикарна кімната, з'єднана з балконом. Панорамні вікна, тепла підлога скрізь. Так, вид з вікна на дорогу. Вночі вид йде на лівий берег, зараз туман не видно, але як вночі туману немає, весь лівий берег світиться, Печерськ, це все видно. Ось, набирайте. Вихід під кондиціонер 1. Вже стоїть на вулиці, залишилось тільки внутрянку поставити. І вихід під кондиціонер 2. Так, ця кімната ми були. Ну, все. Ок.